Кількість злочинів у Мукачеві побільшало. Так, за даними звіту керівника місцевої прокуратури, на 6% зросла кількість кримінальних проваджень за 2017 рік проти 2016-го. Крім того, у місті стан злочинності найвищий у порівнянні з іншими райцентрами Закарпаття. Я живу на вулиці Франка, і у нас там дуже страшно, не то, що ходити, а взагалі. Особливо вечором, коли вроді би йдеш, а там повно ходить і нікого ніхто не дивиться. Небезпечно. Страшнувато ходити ввечері. Як молодому поколінню, так і старшому. Іноді з батьками ходжу, а іноді з додаткових сама. І тоді мені дуже страшно. Боюсь, що там щось вкрадуть, бо буває різне. Аби посилити контроль за вулицями міста, в Мукачеві створили громадське формування з охорони громадського порядку «Карпатський легіон». Ми можемо діяти на території тільки Мукачева, але Мукачево є такою в'язкою, через яку проїжджає і Свалява, з'єднує Берегово, Ужгород. Тобто ми можемо у межах наших повноважень зупиняти транспортні засоби, ці лісовози, перевіряти документи. Так, як знаємо, що часто в них документи оформлені неналежним чином. Статут громадського формування затвердили на засіданні виконкому 27 лютого 2018 року. Фінансування не передбачається, що ми здійснюємо наші діяльності в засадах, в адмінівських організаціях, хіба що фінансування це з місцевих і державних бюджетів, можливо. І будемо мати тільки за членські. А чи будете надавати послуги по охороні об'єктів комерційного напрямку? Ні, ми не маємо права здійснювати охорону об'єкту комерційного напрямку, тільки державного. Наразі 12 добровольців, ветеранів АТО, зареєстровано в Карпатському легіоні. У планах розширення штату. Одна умова вступу в наше формування є – це відповідності до закону про участь громадян в охороні громадського порядку, відсутність судимості, відсутність адміністративних правопорушень. Тобто кожен член, якщо виявить бажання стати учасником нашого формування, він має пройти спецперевірку. Тобто людей, які мають проблеми з законом, такі формування не допускаються. Карпатський легіон – окрема структура, яка не підпорядковується поліції, а тільки співпрацюватиме з місцевим відділком. Наразі вирішуються робочі моменти щодо спільного патрулювання з поліціянтами. Легіонери патрулюватимуть вулиці на добровільних засадах у вільний від офіційної роботи час, матимуть форму та зброю. У нас буде дозвіл після повної реєстрації, після проходження спеціальних навчань, дозвіл на носіння сльозоточивої та травматичної дії засобів. Тобто вона буде, але цією зброєю, якщо вона вже у нас все-таки буде, то маємо право тільки користуватись під час виконання обов'язків. Після закінчення процедури реєстрації легіонери планують почати патрулювання вулиць міста спільно з працівниками Мукачевського відділу поліції. А це орієнтовно з початку наступного тижня.